Доброго ранку ще раз, ми раді вас бачити і хочемо вам представити наших нових гостей. Гості – справжні лідери, молоді, інтелектуальні, красиві. Будь ласка, знайомтесь, Роксолана Зьомбра, організатор заходу лідерства як потреба сучасного світу, а також Ростислав Романів, який є тренером цього заходу. Отже, поговоримо про лідерство як потреба сучасного світу. Звідки виникла ідея створення такої акції? Невже мало лідерів у нас тут? Загалом ідея створення такого заходу цілком очевидна, оскільки організація, якою я, в якій я є віце-президентом, ISEC, це міжнародна організація, яка займається власне розвитком лідерства у молоді. І ми це робимо шляхом міжкультурних стажувань. І для того, щоб залучити якнайбільше молоді для цих міжкультурних стажувань, ми організовуємо такі заходи для того, щоб пояснити їм, що насправді таке є лідерство і що лідером може стати кожен і розвинути собі це лідерство. Ростислав, яка твоя місія? Ти один тренер там будеш? Так. Про що розповідатимеш? Чи можеш зараз розповісти хоча б трішечки щось? Щоб зовсім краплиночку. Так, щоб наші глядачі теж дізналися, як стати лідером. Щоб стати лідером, звісно, потрібно для цього діяти, і один тренінг не є допомогою. Ми будемо там втілювати не тільки теоретичні знання, як робить більшість тренерів, які все-таки проводять якісь різноманітні заходи. Ми будемо там практично витягувати людей на сцену, давати завдання, давати різні ситуації, будемо давати можливість людині звільнити його трьох найкращих друзів і це сказати при публіці, яка буде там більше 50 чоловік. Тобто ці виходи з території комфорту, вони будуть давати якісь такі нові елементи в психології людини, і вона буде вже легко долати інші перешкоди, які будуть на її шляху. Які властивості сучасного лідера? Властивості, ну, першочергово, це брати на себе відповідальність. Ну, це основна властивість, яка потрібна кожному лідеру. А у мене таке запитання. Дуже просто такий рецепт. Просто беріть на себе відповідальність. В мене таке питання. А участь у вашому проєкті, вона є платною чи вона є безкоштовною? Як відбувається реєстрація? Участь не є безкоштовною, оскільки ми є некомерційна організація, ми хочемо якнайбільше можливостей дати молоді для розвитку, тому участь є безкоштовною. Відбудеться захід 19 травня о 18:00 в iHub'і у Львові. Ми всіх запрошуємо, особливо молодь, для того, щоб зрозуміти, що ж таке лідерство і як розвинути собі це лідерство. Може, і наших лідерів таких державного значення запросити? А вони вже і так лідери. Цікаво, скільки триватиме цей проект, скільки вже є зареєстрованих учасників і скільки взагалі можете прийняти? Так. Зареєстрованих вже є 45. Насправді, я не очікувала, що одразу за кілька днів від відкриття реєстрації буде так багато реєстрацій, оскільки більшості молодь не дуже є зацікавлена в такій темі, вони не дуже розуміють, їм здається, що лідерство – це щось таке глобальне, його неможливо розвинути, це найбільше пов'язують лідерство саме з такими формальними лідерами. Тому це неочікувано, що вже є так багато реєстрацій. Взагалі ми очікуємо десь до 50 людей, але, звичайно, запрошуємо всіх, як найбільше бажаючих. Які ще тренінги є від ISEC? Від ISEC насправді ми організовуємо дуже багато різних заходів для того, щоб залучити молодь. В більшості якраз ці заходи спрямовані на те, щоб надати людям можливість дізнатися про наші міжнародні стажування. Це заходи такі, як пов'язані з подорожами, щоб люди розуміли, молодь розуміла, як подорожі важливі, як вони розвивають саме людину, як вони можуть розвинути лідерський саме потенціал завдяки нашим стажуванням. Тому що людина їде на стажування, протягом 6 тижнів вона бере участь у волонтерському проєкті серед інших учасників, які з різних країн світу, і вона таким чином розвиває у собі лідерський потенціал, тому що вона вже щось робить хороше для суспільства, і таким чином люди, які живуть в цій країні, вони побачать, що приїхала інша людина з іншої країни і робить якийсь позитивний вплив в суспільство. І вона переважно це робить для дітей, щоб люди з діти з маличку розуміли, що ж таке позитивний вплив у суспільство, і що ми це повинні робити і наслідувати це. Ростко, у мене є таке питання до тебе. Я знаю, що ти є автором кількох книг. Одна із них – «Камасутра для інвесторів». Чому така крикуча назва? Оскільки кожен з нас, взагалі, ну, багато можна дізнатися про саме слово «Камасутра», там, відповідно, велика кількість просто використань цього слова. Взагалі, це якби
просто введення в щось нове. Тобто, якщо взяти, наприклад, інформацію про книгу, там суто про онлайн-інвестиції, суто про те, як побудувати безпечний, не агресивний, тобто консервативний потік в своє життя. Тобто, і це робити більш безпечно, і робити також це на європейському ринку, а з більшими коштами вже виходити на Америку. І в продовження цієї теми, чи може молода людина сьогодні стати мільйонером власне, ну, власноруч, так? Ну, тобто, ну, я не можу дати таких рекомендацій, тому що я не є ще мільйонер. По дорозі. Бач, це відповідь справжнього бізнесмена. Лідера, справжнього лідера. Які ще тренінги ти викладаєш? Тренінги в мене присутні, є коучинги, а є тренінги. Тренінги, які проводяться, це від ідеї до результату, там, де я показую на прикладі і прокачуємо інших людей ідеї, витягуємо також на сцену, проговорюємо кроки, які поступово треба робити. Оскільки в кожного є ідея, і вона їм приносить внутрішній запал, внутрішню енергію, але коли переходить справа до дій, починається таке тремтіння, хаос, і «а, може я лишу? Я завтра почну». Тобто, і ми це беремо, переборюємо і діємо. Ну, і, звісно, практичні. Тобто, як запустити все-таки маркетинг своєї ідеї, як її прокачати, як донести її до людей в тому такому соковитому, справжньому, цінному, ну, цінній упаковці. А чим відрізняється коучинг від тренінгів? Коучинг ми індивідуально спілкуємось. Тобто, це якби супровід, як ми ходили колись на математику, так, навчались додатково, щоб репетиторство. Це репетиторство, тобто переведене в те, що все-таки ми прокачуємо не математичні знання чи історичні, ми прокачуємо саме людини потребу. Саме те, що вона хоче стати, наприклад, лідером, чи вона хоче запустити власний бізнес, чи проект, чи ідею, чи тому подібні речі. До речі, от згадала вже Христинка про те, що ти є автором декількох книг. У нас зараз є в студії книга, називається вона «Обережно». Ця книга може зробити вас багатим. Автор Ростислав Романів. І зараз ми в прямому ефірі розіграємо цю книжечку. 298-71-91 номер телефону до нашої студії. Ростислав підготував вже для вас запитання. Якщо ви правильно даєте відповідь на запитання, яке поставить вам Ростислав, отримуєте цю книгу, яка вас точно зробить багатим. Розкажи про цю книгу, що там є такого, чого немає, скажімо, в Брайана Трейсі. Зараз ти відповіш, тому що у нас вже є телефонний дзвіночок. Алло, доброго ранку. Алло, доброго ранку. Вітаємо вас, як звуть вас? Навзаєм. Звати мене Галина, але сьогодні для доньки, в принципі, хочеться книжку, дуже цікаво. Ага, ну, а чим ви займаєтеся взагалі? Ваш... Менеджер. А, ви менеджер. Ну, менеджеру буде точно цікава ця книга. Отож, питання. Галина, скажіть, будь ласка, які в Україні є найпопулярніші інвестиції серед населення? Інвестиції серед населення? Так, самі популярні. Самі поширені на кожному кроці зустрічаються. Напевно, якісь в IT-технології. Можливо, починається це, в принципі, є національний... банк, який керує всіма банками, тобто... Все. На жаль, то айтішники це, звичайно, добре, але все ж таки це банківська сфера, це просто депозити. Це так? Банк. Це банк. Так. Це просто один з найпоширених інструментів. Ось відповідь маємо на питання. 298-71-91. Ростислав підготує вже інше, може трішки легше питання, а то зранку не всі можуть так добре відповідати на питання, пов'язані із бізнесом. Так, ще один дзвіночок є. Алло, доброго ранку. Доброго ранку. Як вас звати? Олександр. Дуже приємно. Олександр, готові отримувати подарунок? Ну, якщо вдасться виграти. Ростислав. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, от який основний навик потрібен підприємцю, щоб розвивати власну підприємницьку діяльність ефективно і отримувати, відповідно, хороші результати? Що має робити підприємець? Ну, об'єднати гроші, ресурси людей. Чудово. Чудово, так. Об'єднати і, звісно, також, якби... Це є якраз можливість діяти. Тому я погоджуюсь та повністю. Олександр, ви отримуєте подарунок. Вітаємо вас, Олександре. Додзвонилися, отримали книжку. До речі, у нас ще є одна книжка і одна книжка ще буде, які ми розіграємо протягом цього і наступного тижня. Тому залишайтеся із нами. Скажіть, де і коли відбуватиметься захід і чи можна ще зареєструватися? Так, зареєструвати, звичайно, можна. Захід відбуватиметься 19 травня о 18:00 в iHub Львові, вулиця Замкнена, 9. Я зразу доповнюю, що це біля цирку, оскільки всі орієнтуються, де це є, це з боку цирку. Скільки триватиме захід? Ну, я орієнтую десь до 2 годин, щоб люди були готові. Все-таки будемо коучити, і там буде вже більше практики, і воно займе трошки часу. Обіцяєте всім дати достатньо уваги? Так. Ну, то жінка мусила таке питання поставити. Дякуємо вам. А далі ми рухаємося нашим ефіром. Далі доктор Мудрий із своїми розумними порадами.